Представники ОРДЛО, які не входять в ТКГ, а тільки беруть участь у ній, подали свій план давно. Його схвалила Росія. Було запропоновано його прийняти. Ми його не прийняли, тому що він, на нашу думку, не відповідає прийнятим раніше Верховною Радою рішенням. В то же время Леонид Кравчук заявил, что хочет, чтобы до конца года состоялись переговоры в нормандском формате, потому что сейчас такая ситуация, что Россия хочет снизить роль нормандской четверки в урегулировании ситуации на Донбассе и предоставить субъектность боевикам. Об этом говорил участник с нашей стороны трехсторонней контактной группы Сергей Гармаш. Давайте его послушаем. Росія хоче суб'єктивізувати ОРДЛО для того, щоб не просто піти від відповідальності за рішення, які будуть прийматися тристоронньою контактною групою, а щоб знизити роль нормандської четвірки. Тобто Росія хоче, щоб питання Донбасу вирішувалося на більш комфортному для неї майданчику, щоб це був саме майданчик тристоронньої контактної групи, де є ОРДЛО, але де немає Німеччини і Франції. Давайте попробуем проанализировать, что происходит. Минск сам в тупике. Наша сторона предлагает 5 шагов, боевики предлагают свои 5 шагов, написанные в России. Мы сейчас пытаемся выйти из этой ситуации на переговоры в нормандский формат. Есть ли какая-то перспектива? Перспектива є, і вона пов'язана, звичайно, не з якимись пропозиціями якихось бойовиків, які насправді написані в Росії, як ви правильно сказали. Росія намагається надати суб'єктність терористам вже давним-давно. Вона навмисне забрала звідти своїх диверсантів, які спочатку були Гіркіна і Бородая, які безпосередньо були росіянами, і залишили їх, свої, так би мовити, анонімну воєнну силу там, в кількості кількох тисяч людей. І по факту керують там росіяни, а прес-секретарями залишились типу громадяни, ті люди, які були громадянами України, по суті, колаборанти. Вони є просто прес-секретарі окупаційних адміністрацій. І Росія завжди намагалася через цих прес-секретарів окупаційних адміністрацій зробити вигляд, що вона тут ні до чого. Це вже нікого не одурює, не ошукує, ніякої новизни в цьому немає і нічому тут дивуватися не потрібно. Яка новизна? Новизна та, що змінюється фундаментально баланс сил у світі. І в нашому регіоні, зокрема. Він серйозно змінюється, це пов'язано з економічними різноманітними речами і з деградацією російської економіки. І в тому числі з воєнно-політичними змінами, і в тому числі з змінами в американській адміністрації. І все це станом на сьогоднішній день грає на користь України. Тому зараз фіксувати нам ситуацію нинішнього моменту, як це намагається зробити Кравчук, чи якось легітимізувати це зовсім в цьому сенсу немає, тому що тенденції показують, що далі тиск на Росію буде наростати. І тому нам треба буде зафіксувати цю ситуацію на значно кращих умовах для України. К нашему разговору подключается Семен Кабакаев, волонтер и координатор гражданской инициативы «Стоп террор». Добрый вечер, Семен. Доброго вечера. Хочется вот сейчас озвучить статистику, соцопрос точнее. Почти половина опрошенных жителей Украины, это 44,8%, у нас даже есть такая графика, которую мы можем показать, считают, что диалог с президентом России Владимиром Путиным необходим для прекращения войны на востоке Украины. При этом примерно столько же, 43,9% уверены, что целью России является получение контроля над всей Украиной. Об этом свидетельствуют результаты опроса Центра Разумкова. Против диалога с Путиным выступает каждый 5-й украинец. Это 20,2%, и примерно столько же занимает нейтральную позицию, 19,4%. Кроме цели России получить контроль над всей территорией Украины, в вопросе рассматривался также вариант получения контроля над Донбассом. Вот его поддержали 13,6% опрошенных. Как вы можете прокомментировать такую биполярность, что ли, скажем, мнения украинцев по ситуации на Донбассе?
По-перше, я не згоден, що це біполярність. Я вважаю, що питання, яке було поставлено в вопросі, є маніпулятивним, тому що як можна завершити війну на Донбасі, не говоривши з Путіним? Питання в іншому: як говорити з Путіним? Питання в якій формі, які меседжі, на якому майданчику ці перемовини треба вести? Ось це є головне питання. А мені здається, це некоректне було опитування. Я не думаю, що воно може відобразити нам результат того, що думають українці. Розумієте, єдине, що там цікаве було, це питання, що потрібно Путіну: Донбас виключно, тобто Донецька, Луганська область, чи вся Україна. І я наскільки я побачив, то я просто не бачив цього опитування до цього. Я тільки що от у вашому ефірі подивився. Більшість українців схиляється до того, що Путіну потрібна безпосередньо вся Україна. Ну і я повністю розділяю таку точку зору. Питання в іншому: що робить влада для того, щоб завершити війну на Донбасі, щоб повернути анексований Крим? Ось це головне питання порядку денного, тому що ми всі пам'ятаємо, що Зеленський обіцяв, що вони десь посередині зійдуться, що він розсмішить Путіна. Президент, коли ще був коміком в 95-му кварталі, казав, що на коліна перед Путіним там стати готовий. Ну і дуже багато інших тез. Але питання в тому, що в той час, коли започатковувався мінський процес, мінський майданчик, ясно, що він останні там роки каденції президента Петра Порошенка, він не працював так, як було задумано. Не було ніяких зрушень, але не з вини України, а з вини виключно Російської Федерації. І до цього мінського майданчику, до цього процесу були підключені і підтягнуті санкції. Це є дуже важливо. І що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що прийшов Володимир Зеленський, і мінський майданчик став платформою, на якій продукуються інформаційні меседжі і ідеї по зраді та капітуляції. Виключно діють представників ТКГ не в інтересах України.